Саміт Україна - ЄС стартує завтра у Києві. Захід символічно проведуть у столиці України на тлі російської агресії. Високі гості вже прибувають у Києві. Нині президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн з єврокомісарами, а також високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Експерти очікують, що на саміті Брюссель вперше прокоментує, чи наблизилася Україна до вступу в Євросоюз за останні 7 місяців. Які ще теми обговорюватимуть на заході? Про це поговоримо з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Вона зараз долучається до нашого ефіру. Пані Ольга, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Пані Ольго, от все-таки чого ж чекати нам від цього саміту Україна-ЄС? Ну, дійсно, саміт стартує завтра. Сьогодні ми проводили міжурядові консультації. Власне, це перший такого рівня підготовчий захід до зустрічі на рівні президентів. Ми проговорили всі секторальні питання від енергетики до торгової лібералізації, до питань довкілля. А президентка Європейської комісії сьогодні офіційно вручила президенту України звіт Європейського Союзу про готовність України до перемовин, відповідність українського законодавства європейському законодавству. Ми також оголосили, що починаємо оцінку і підготовку переговорних позицій по всім 35 розділам майбутньої угоди про приєднання до ЄС. Це, скажімо так, дуже проривне рішення. Завтра воно буде політично закріплено в документах саміту, але безумовно завтрашня зустріч дозволить нам сконцентруватись на надважливих питаннях. Питаннях перемоги буде обговорюватись формула миру, будуть обговорюватись питання саміту миру, будуть обговорюватись питання посилення санкційного тиску і, безумовно, політичні реформи в рамках виконання 7 рекомендацій Єврокомісії і тих очікувань, які ми маємо на весну, коли Європейський Союз представить свою оцінку. А наскільки важливо, що ця зустріч відбувається все-таки в Києві, не десь у безпечній Європі, а от тут, де відбуваються бойові дії? Чи розуміють от в Європі, що ми готові не тільки забезпечити от безпеку тих, хто приїде на цей саміт, ми забезпечуємо безпеку всієї Європи? Я думаю, весь світ бачить, як працює наше ПВО, як борються наші сміливі воїни, і більш сміливих людей, ніж українці, на сьогодні в світі просто не існує. Тому, власне, ознака присутності сьогодні майже всього складу Європейської комісії та завтрашній приїзд президента Європейської ради є нічим іншим, як бажанням цих людей бути трошки такими, трошки українцями. Тому, власне, ми тому і пишаємося тим, що саміт відбувається в Києві, адже, власне, по черговості цей саміт мав би відбуватись в Брюсселі. Тому фізична присутність цих колег дуже важлива, але вона важлива в першу чергу для них. Більше того, вони певним чином, перебуваючи в Києві, і є гарантами безпеки нашої, і ми сподіваємося, що це не останній візит в Україну, і сподіваємося, що наступні зустрічі високого рівня також будуть проводитись в Києві за участі лідерів. Ми всі чекаємо завтра від Брюсселя от коментарів. Чи наблизилися ми от за останні цих 7 місяців до вступу в Євросоюз? А як ви оцінюєте наші перспективи щодо швидкого вступу? Дійсно, з моменту отримання Україною статусу кандидата, це перший такий зріз політичний, який буде здійснюватись на рівні лідерів. Буде відповідна заява за результатами саміту, де по кожній з 7 політичних реформ надана буде спільна оцінка, будуть зафіксовані домовленості між Україною та Європейським Союзом. Але на сьогодні я можу підтвердити, що по кожній з рекомендацій Європейська комісія вже зафіксувала значний і серйозний прогрес. Навіть у ході прес-конференції сьогодні президентка Європейської комісії відзначила швидкість, оперативність та якість тих трансформацій, які ми впроваджуємо лише з часу отримання статусу кандидата. Тому важливим є те, щоб Європейська комісія офіційно оцінила ці кроки. Водночас ми вже
зробили такі важливі кроки, як ухвалення парламентом трьох структурних змін, які стосуються запуску конкурсної процедури для відбору суддів Конституційного суду, запуску медіаринку в Україні, ухвалення рамкового законодавства про національні меншини, виконання міжнародних стандартів щодо боротьби з тероризмом, відмиванням коштів. Так само був одним з перших рішень, яке було ухвалено влітку, ще було призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, завершено формування Вищої ради правосуддя. Фактично, ми сьогодні можемо притягати недоброчесних суддів, які зрадили присязі, суддів, які не відправляли правосуддя, в тому числі на окупованих територіях, до відповідальності. Так само завершується конкурс на посаду директора антикорупційного бюро. Всі ці речі є частиною семи блоків із семи політичних реформ, які, власне, і поставлять точку в дискусіях про те, наскільки розвиненою є Україна як демократія, і, власне, що верховенство права є, скажімо так, найвищою цінністю в державі. Тому прогрес у нас великий. Нам потрібно, щоб він був офіційно зафіксований. Перше таке рішення буде ухвалено вже завтра. Пані Ольга, сьогодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на спільному брифінгу з нашим президентом Володимиром Зеленським заявила, що 10-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії буде прийнятий до 24 лютого. Ну, так би мовити, до річниці вторгнення РФ в Україну. Я спілкувався з різними експертами, і кожен висуває свою версію, що має от війти в цей санкційний пакет. А що от ми бачимо, що би ми хотіли бачити в цьому санкційному 10-му пакеті? Ну, звичайно, ми говоримо про будь-які санкції, які не дають в першу чергу Російській Федерації заробляти кошти для спонсорування агресії, і відповідно будь-які санкції, які уможливлять блокування Росії від доступу на ринок військових технологій, військових компонентів і неможливість Російської Федерації взагалі реалізовувати якимось чином свій військовий потенціал. Тому це військові санкції та санкції, продовження санкцій в енергетичній сфері, в першу чергу в сфері ядерної енергетики. Ми сьогодні бачимо достатньо не лише брутальну дію Російської Федерації з точки зору окупації найбільших в Європі атомних електростанцій. Ми маємо нелюдське поводження з людьми, які перебувають на цих станціях, катування. Ми бачимо велику кількість саме військових злочинів в цьому секторі. Тому енергетичні, військові санкції, санкції, кіберсанкції для технологій, вони є пріоритетними для нас. Вони дійсно впливають на Росію, вони дійсно ізолюють Росію з міжнародних ринків і дійсно позбавляють Росію можливості заробляти гроші на бізнесі з Європою, зі світом і, відповідно, заробляти гроші для того, щоб спонсорувати агресію. Ми сподіваємося, що консенсус щодо 10-го пакету санкцій буде знайдений, і вже починаємо готуватись до наступного етапу санкцій, які будуть тривати до завершення війни, до перемоги України. Як ви вважаєте, чи будуть введені аналогічні санкції щодо країни, яка допомагає Росії створювати цю агресію? Я маю на увазі Білорусь. Чи будуть проти неї теж введені аналогічні санкції? Ну, сьогодні ми говоримо не лише про Білорусь, ми говоримо також про Іран, який, власне, постачає елементи озброєння, зброю і дрони для Російської Федерації, чітко усвідомлюючи, що мова йде про військове співробітництво, спрямоване на сприяння агресії Російської Федерації на території України. Тому мова йде не лише про такі країни, як Білорусь. Дякую вам, пані Ольга, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на дуже щільний графік, доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Це була Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністр з питання європейської та євроатлантичної інтеграції України.